Сьогодні дитячий новорічний табір розпочинається заняттями для дітей на дрібну моторику рук. Хмельничани та переселенці роблять новорічні аплікації з ялинкою. Потім вихователі наносять дітям аквагрим. Хмельничанка Даша обрала малюнки із національною символікою. Чому ти вибрала саме такий твій? Щоб перемогла Україна, підтримку України. Альона приїхала з родиною із Харкова. Про своє рідне місто відразу говорить. Там вже бомблять. Ми там ще ігрушки багато у мене. Осталось багато ігрушок вдома, так? Так. Заняття для дітей проводять вихователі із всеукраїнського проєкту «Співдія заради дітей». Менторка зі зв'язків з громадськістю Оксана Берецька розповідає, для дітей віком до 12 років організовуватимуть майстер-класи, руханки та ігри. Використовуємо різні поробки, це дрібна моторика, це робота в команді, це робота разом з менторами. Сьогодні ми робимо ялиночку, прикрасу для подарунку своїм батькам або рідним. Дитячий табір громадська організація «Територія добра Поділля» організувала в передноворічний тиждень, аби діти, зокрема переселенці, які зараз на канікулах, змогли знайти для себе друзів та корисні заняття тут, у Хмельницькому, розповідає координаторка проєкту Леся Гаврилюк. Щоб вони могли поспілкуватися, навчитися української мови. Це різноманітні дітки, і з гарячих точок у нас є дітки, і є і наші дітки для загального спілкування, для розвитку. Ігри, у нас буде навчання, ми пригласили багато, дуже в нас буде тематичних занять. Леся Гаврилюк говорить, відвідування табору безкоштовне. Він працюватиме з 10 до 16 години до 30 грудня та зможе розмістити до 14 дітей. Їх також забезпечать обідами. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.